вечір. Добрий вечір знову. Ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Я і ведучий Іван Міглазов. Зі мною в студії політолог Ігор Рейтерович та політолог-міжнародник Юлія Осмоловська. Вітаю. Доброго дня. Вітаю. Сьогодні Андрій Гергер. Сьогодні у Золотому розпочалося розведення військ. Першим про це журналістам повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко у кулуарах інвестиційного форуму в Маріуполі. Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Якби ви зараз були в Золотому, було б цікаво подивитися. Білі ракети злітають, витягуються війська. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЮ. Ми дали їм час на підготовку, так домовлено з ними, що вони мають під вас привезти більше нарядів, поставити відео, щоб побачити цей процес відведення, перевірити і доповісти і нам, і Росії, і Німеччині, і Франції, що відведення завершилось. Зараз активісти Нацкорпусу та ветерани, вони приїхали до Києва і знаходяться біля адміністрації президента, біля офісу президента. У нас з нами на зв'язку командир УДО Андрій Гергерт, який у цей час з нами може поспілкуватися. Андрій, добрий вечір. Добрий вечір. Командир УДА, Українська добровольча армія. Наступний командир, командир 8 батальйону. Так, слухаю вас. Розкажіть, будь ласка, Андрій, скільки, в якої кількості ви приїхали зараз в Київ і чому? Ну, наша група повернулася зараз з Золотого. Приїхали, побачили, що відбувається розведення, воно відбувається по факту. Приїхали в Київ підтримати акцію, прийняти участь, організувати акцію під офісом президента. Рух опору капітуляції, є виформована така платформа. Долучаємося, пропонуємо всій Україні об'єднуватися в цьому процесі. Андрій, а скажіть, будь ласка, що конкретно, які вимоги у вас, які ви ставите вимоги перед президентом? Та вони в нас очевидні, ми з такою місією, ми доводимо, кажемо і повторюємо, що домовленості з Росією неможливі, їх не буде, вони не будуть виконані однією зі сторін. І ця сторона буде не наша. Росія не буде виконувати домовленості. І от щоб не було занадто пізно і занадто далеко це все не зайшло. Ми про це доносимо президенту, кричимо, доносимо, користуючись нагодою, щоб це було почути, що вже були моменти розведення, перемир'я. Вони не мали ніякого успіху, навпаки. Погіршувалася ситуація на фронті, ескалація конфлікту збільшилася, підтягувалися російські війська до кордону з Україною, що відбувається сьогодні. І це має завжди наслідки негативні для нашої держави. Андрій, а скажіть, будь ласка, скільки хлопців залишилось в Золотому і скільки ви зараз намагаєтесь, будете стояти до того, коли виконуються ваші вимоги? У нас в Золотому є хлопці, які вже там заїхали як добровольчі формування ще раніше. Хлопці Андрія Білецького. Ми маємо тільки похідні групи, які моніторять ситуацію, спілкуємося з силовими структурами, Збройними силами України, вивчаємо настрої, збираємо оперативну інформацію по передовій, що роблять всі сепаратисти, як діє російська армія. Аналізуємо для того, щоб фахово доносити Україні, особливо владі сьогодні, про ризики, які можуть бути у випадку розведення військ. А скільки ви готові зараз знаходитися біля адміністрації президента по часу? Біля офісу президента ми провели акцію, закінчили її. Вона мала інформаційного посилу сказати, що ми є, що ми швидко можемо зорганізуватися. Виносимо конкретні пропозиції, кажемо про те, що рух опору капітуляції виформовує таку площадку, на яку ми готові запрошувати усі середовища патріотичні, небайдужих людей, а також будемо проводити форум, на якому будемо, це український форум, на якому будемо презентувати таку українську доктрину миру, я б сказав. Нашого миру, на наших умовах, фахово підготовлену знаними людьми, міністр закордонних справ Огриспо, професура, ті, які писали, Квір, ректор Кремлівської академії, ті, які фахово з юридичної сторони, зі сторони дипломатичних процесів і ризиків, свою формулу, свою стратегію перемоги. Зрозуміло.
Зрозуміло. Андрій, скажіть, будь ласка, а скільки активістів залишилося в Золотому? Чи є у них зброя? Зброї по передовій предостатньо для того, щоб в будь-який момент бути активними на лінії фронту. А коли вони збираються звідти йти? І чи збираються взагалі? Звідки йти? З наших Золотого. Не збираємося йти ніколи. Зрозуміло, Андрій. Дякую. Йти далі по території, а не відступати. Ми збираємося далі продовжувати активні дії в тому, щоб звільняти територію України. Дякую, зрозуміло. Про те, як відбуватиметься розведення, говоримо з нашими гостями. А глядачам, нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Тільки що ми з вами почули розмову з Андрієм і бачимо, що розведення військ йде по сценарію дуже такому напруженому. Що з цього приводу? Як ви зараз бачите цю ситуацію в цілому? Скажіть, будь ласка. По-перше, я бачу ситуацію в тому, що була допущена і досі присутня системна помилка в комунікації з цими підрозділами, тому що головна претензія, яку вони артикулюють, це те, що немає довіри і впевненості в тому, що домовленості будуть виконуватися російською стороною і представниками так званих ЛНР, ДНР. Якщо відбувається якась комунікація в команді президента з російською стороною, якщо відбувається якась комунікація в трьохсторонній контактній групі, принаймні ті гарантії чи ті домовленості, які там артикулюються, вони мали бути доведені до цих представників добровольчих батальйонів. І принаймні, я думаю, що можна було б певні невизначеності врегулювати і не доводити ситуацію до такої ескалації, яка існує зараз. Як на мене, там просто є системна проблема якраз в плані комунікації. Тобто сторони не розуміють одне одного, і команда президента не так ефективно працює над врегулюванням цих невизначеностей і занепокоєнь, які є в наших добровольчих батальйонів. Але ж ми побачили, що пан Зеленський особисто поїхав на лінію розведення військ, і наче була там сутичка, ну така... Словами, все ж таки, Ігор, що треба було донести пану Зеленському до активістів? Дивіться, я тут абсолютно з колегою погоджуюся. Це треба було доводити не в Золотому, а треба було доводити і говорити ще в Києві, коли почалося обговорення формули Штайнмайєра, реалізації цього розведення військ і так далі. Оскільки цього зроблено не було, і Офіс президента за великим рахунком запізненням реагував на те, що відбувалося в суспільстві, було абсолютно зрозуміло, що на цьому ставити крапку зарано. Да? І будуть групи людей, дуже великі групи людей, ми повинні це також враховувати. Активних людей це також дуже важливо, да? Які з цим не зміряться, їх не влаштує те пояснення, яке їм надає, наприклад, президент або там, ну, його найближче оточення. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо, що відбувається розведення, при цьому Міністерство оборони офіційно на своєму сайті, посилаючись на дані операції об'єднаних сил, да, командування операції об'єднаних сил, говорить, що сьогодні навіть зранку з боку супротивника були обстріли нашої території в районі Золотого. Але тим не менше це розведення відбувається. Тому сподіватися на те, що буде відсутня будь-яка реакція, ну, це було б марно. Да? Президент поїхав там в Маріуполь, виступав на форумі. З одного боку, ніхто ж не каже, що цього не треба робити. Да? Але зрозуміло, що це треба правильно подавати. У нас є гарна приказка, вміла готувати, але не вміла подавати. Да? Оце, в принципі, дуже, ну, це нагадує, ця ситуація. І вона зараз в глухий кут за великим рахунком дійшла. Що робити з тими людьми, які в Золотому залишаться, добровольцями? А вони там залишаться. Ну, пане Ігоре, дивіться, мабуть, президент... скажімо так, почув свій народ, 73%, 70% навіть підтримала цю формулу Штайнмайєра, вони не були проти, ну, але ж звісно, що треба враховувати побажання і думки всіх, особливо добровольців, які воювали на фронті. Дивіться, ну, по-перше, 63% громадян, згідно останніх опитувань, сказали, що вони взагалі не розуміють, що таке формула Штайнмайєра. Це раз. А ті 73... Дуже багато політиків не розуміють, да, що таке формула. Ну, вони, в принципі, вже вивчили, тому що їх іншого виходу не було. Да? А питання в тих 73%, ну, по-перше, це менше половини населення України в абсолютних цифрах, да? Тому що явка ж була на виборах одна. І, по-друге, давайте не будемо забувати, що з цих 73% дві третини виступають за мир, зрозуміло, але не мир на яких умовах? На умовах України. І це дуже важливий момент. От, і знов-таки, провал в комунікації. Люди, які чудово комунікували зі сцени,
чудово, да, вміли доносити свою позицію, чомусь не змогли це пояснити певним групам населення, навіть не всім. Да. Я сподіваюся, що це буде виправлено, і ми будемо рухатися в межах, в напрямку мінських домовленостей, тому що вони безальтернативні станом на сьогодні. Але при цьому треба враховувати, що є активні групи, і з цими групами треба домовлятися, може, не дуже гарне слово, да, але треба з ними якимось чином комунікувати. Прислухатися, не прислухатися – це вже інший момент. Да. Але для цього мати, треба мати план, щоб з цим планом виходити і говорити. Навіть по візиту президента було помітно, що спочатку в нього комунікація начебто нормально відбувалася, потім почали виникати якісь проблеми. Да. Тому треба до таких речей готуватися, чітко розуміти, що у нас більше 300 тисяч людей, які були на фронті, ветерани, да, які нещодавно повернулися, зрозуміло, що в них зовсім може бути інше бачення. І не враховувати думку цих людей, знаєте, це дуже велика помилка насправді. Ні, я з вами згоден. Ви зараз кажете про групу людей, чомусь мені на думку прийшла. А чи не бачите ви за цими акціями, скажімо так, політичні мотиви Петра Олексійовича, наприклад, або інших груп? Як ви казали про людей, я ж кажу, груп впливу в політичному напрямку, що саме для цього це робиться. Якось впливати на президента. Або навіть це, можливо, і якийсь піар-хід, коли приїжджає президент, ми чули розмову останню, так, невеличкий скандал, і там, де він каже, що він не лох, і ось такий, знаєте, командир, який сказав, по столу стукнув, і дуже багато є людей, які також вважають, що це, все це було інсценовано, знову ж таки, піар великий. Ну, звісно, певні політичні кола зацікавлені грати на цих настроях населення. Однак ключовою тут все ж таки є настрої певних груп населення. Правильно колега каже про те, що вони були на цих бойових позиціях, захищали країну, і зараз виходить, що таке рішення вони інтерпретують як те, що їх зусилля були марні насправді. І, в принципі, є ще негативний прецедент, коли вже були домовленості про відведення, і ті позиції займали сепаратистські групи, і, які підтримувалися там російськими військовими. І саме ці прецеденти якраз і створюють це занепокоєння в наших добровольчих батальйонів про те, що зараз ситуація буде така сама, ми відійдемо від позиції, їх займуть просто інші сили. Отут і той провал комунікації, про який ми говоримо, існує. Якби президент і його команда чітко пояснили, яким чином ця домовленість буде дотримуватися, що жодних збройних формувань з тієї сторони не зайде на ці позиції. І якщо буде якийсь ризик, як швидко українські збройні сили можуть бути мобілізовані і повернуті там на свої позиції, я думаю, що накал цього конфлікту можна було б уникнути. Поки що ми спостерігаємо, що не дуже вдало ця комунікація відбувається, тому що це інша територія. Одна справа, коли ти демонструєш своє гарне почуття гумору зі сцени, а інша справа, коли ти працюєш з такими чутливими сферами, з людьми, для яких, в принципі, внутрішня ліцензія на вбивство вже є. Вони воювали, вони знають, що таке смерть. І для них це не є персональною трагедією. Тобто там не обраховуються вже ці процеси поіменно, а вони обраховуються вже кількістю тих людей, які загинули. Це зрозуміло. Я зараз про що питав. От зараз, пане Ігорю, можливо, ви скажете, якщо ми цю ситуацію змоделюємо, так, тобто є, наприклад, вплив у Авакова на Азов і певні батальйони добровольчі, які зараз мають зброю і які також саме якимось чином можуть впливати на дії президента. Є також і Петро Олексійович Порошенко, у якого там відсоток, скажімо, 25 чи 20, також само ми можемо довго сперечатися, але ж він також хоче чи може, наприклад, впливати на президента Зеленського. Я зараз питання таким чином ставлю. Якщо просто, наприклад, це все може бути гра ось цих всіх політичних груп? Дивіться, в усій цій ситуації, звичайно, ці групи присутні. Тут головне питання, що було першопричиною? Мобілізація взагалі громадянського суспільства, так це назвемо, да? Тому що там на ту акцію «Ні капітуляції», коли в Києві там 10 чим-то тисяч людей вийшло, там же ж не всі були військові, там було багато громадян,
там деякі мої колеги ходили, да, тому що вони вважають, що там ситуація розвивалася не в правильному напрямку. Вони на фронті не були, да, але вони обізнані з формулою Штайнмаєра, ну, краще, ніж деякі депутати. Вони, це була, скажімо, їхня... це була їхня позиція. Вони от так вирухували, вони вважали за необхідне з родинами туди піти і виступити, скажімо, проти цього. Зрозуміло, що політики, різні групи намагалися осідлати цю хвилю. Наскільки в них вийшло, мені здається, не дуже. Чому? Тому що того ж Петра Порошенка і тим паче Арсена Авакова, давайте будемо відверто говорити, в середовищі навіть цих багатьох добровольчих батальйонів сприймають вкрай неоднозначно. І сказати, що вони є там якимись кумирами чи лідерами, ну це буде абсолютно неправильно. Зрозуміло, що надалі різні політичні сили будуть намагатися так чи інакше прилаштуватися до цього і отримати собі якісь там інформаційні, політичні, електоральні чи інші дивіденди. Наскільки в них це вийде, я, наприклад, дуже сильно сумніваюся, тому що тут мова вже трошки про інше йде. От чим швидше вони зрозуміють, тим буде краще. Ситуація з Аваковим там трошки інша. Чому? Тому що він людина, яка зараз обтяжена владою, якщо так можна сказати, да? І ця людина реально може впливати на те, що там відбувається. Зараз там вже з'явилися чутки, що насправді домовляться з добровольцями. Ну, на Аваков буде виступати певним гарантом, що війська відведуть, вони там залишаться, але вони будуть подані як волонтери. Без зброї. Ну, без, ну, вони, в принципі, зброю там казали, що вивезли ще вчора чи позавчора, її там за великим рахунком ніхто і не бачив. Президент казав, де зброя, але щось ніхто її в кадрі не показав. Озброєна була лише охорона президента. Вони можуть але залишитися. Тільки що почули голосів з іншого боку, тут є заява, він мав на увазі, що у нас там на лінії фронту то достатньо зброї, якщо треба, ми її знаємо. Ну, це також треба враховувати. Але їх можуть подати як волонтерів. Для чого? Ну, для картинки. Тому що ми ж розуміємо, яка країна в першу чергу буде розкручувати цю тему, що там неконтрольовані націоналісти знаходяться в лапках, да, які почнуть стріляти там, в представників так званих ДНР і ЛНР. А вони можуть бути як волонтери, які там є, які перебувають. І таким чином вони будуть контролювати ситуацію певною мірою, да, виступати певним... Там є представники ОБСЄ, які кажуть, що знаєте, вони зможуть да, єдине, що от я коли згадав дані Міністерства оборони, от представники ОБСЄ цього обстрілу не помітили. Але я, чесно кажу, що більше довіряю все ж таки нашим командуванню операції об'єднаних сил і Міністерства оборони, ніж ОБСЄ, яке не бачить танків, гармат і так далі. Тому це, знаєте, буде, може, і навіть десь правильний такий крок, і групі покажуть певної суспільної, да, що ми, от ви хочете контролювати, ви маєте на це право, як громадські там контролюйте. Але да? ж давайте при наявних умов. Але, да, певні якісь умови. Ну, от якщо Аваков тут виступить гарантом, ну, в нього ситуація зараз складна, бо ми ж знаємо, що відбувається з Азовом в Сполучених Штатах Америки. Ми не маємо офіційної позиції влади. Сьогодні лише деякі фракції там заявили про підтримку, а Міністерство закордонних справ, Офіс Президента, мовчать. Да? Тому цей момент дуже показовий, і він в такій певній, знаєте, розтяжці також. Але ж Арсен Аваков, але... він був на базі Азова і підтримав, і сказав, його іншого зараз... вибору немає, розумієте? Він просто не може від них ніяк від хреститися, тому що він це починав з 14-го року. І Азов станом на сьогодні, він безпосередньо інтегрований в Національну гвардію. Це навіть не батальйон, а полк Азов. Полк, да, інтегрований в Національну гвардію. Хто в нас поки що керує Національною гвардією? Все, тут можна ставити крапку і дивитися далі за розвитком ситуації. Ну, зрозуміло, все ж таки, що стосується відведення військ. Насправді, не здається вам, що це все ж таки перебільшують наші хлопці з приводу відведення? Тому що 2 кілометри, які, про які кажуть, да, тобто це 1 кілометр з одного боку і 1 кілометр з іншого боку. І, в принципі, щоб дістатися знову ж тих самих позицій, які були зайняті раніше, я думаю, що це небагато часу, навіть для 7 зараз... хвилин. Там, скільки? 7 хвилин приблизно. Ну, так мені казали, 15-20 хвилин. Це так, щоб, знаєте, в повній бойовій готовності. Пішки, якщо на так, техніці. Я, то... я от за що і кажу. Тобто, чи не є це все ж таки штучні такі акції при таких, ну, дуже маленькому часі? Да, я тут можу погодитись, що певна штучність тут присутня з декількох причин. Перше, ми говоримо про розведення тільки в 2 точках. Ну, в першій точці Петровське, там Золоте, буде так. Так, Петровське. За різними даними, які надходять з лінії зіткнення, інші зони, які знаходяться між цими двома точками, вони досить небезпечні. Там активність бойова досить триває. Потім, чому такий позитивний висновок був спостережної місії ОБСЄ? Тому що всі дуже хочуть кудись рухатись. І всі будуть зараз
цю ситуацію дещо змазувати якраз у ці моменти порушення домовленостей, для того, щоб принаймні якось зробити ще один крок у напрямку зустрічі в нормандському форматі. І місія ОБСЄ також саме сказав, що ми за мир за будь-яку ціну. І ОБСЄ, і наша, і українська влада так само, оскільки спочатку була умова, що 7 днів тиші, потім ми починаємо розведення. Тут досить несподівано, сьогодні це розведення почалося, хоча режим тиші там 7 днів, ну, сумніви викликає, чи зберігався він чи ні. І, по-друге, перше розведення, яке не відбулося 7 жовтня, воно було заздалегідь анонсовано, і нічого ми там не отримали, да, нічого не відбулося. І зараз це зробили досить раптово, ну, принаймні для нас, для загальної публіки. Тому і окрема заява пана Садіка сьогодні на трьохсторонній контактній групі, що ми зараз працюємо над масштабним обміном заручниками. Всі ці сигнали я інтерпретую як те, що всі хочуть продемонструвати позитивний контекст для того, щоб якийсь прогрес був принаймні очевидний, і всі сторони примушують рухатися до цієї нормандської зустрічі. Однак тут ще питання, як Росія буде на це реагувати, тому що в російської сторони для цієї нормандської зустрічі ще є ряд інших умов, які поки що ми зараз не обговорюємо, хоча вони лунали раніше. І я очікую, що в ближчі дні російська сторона буде ці умови оголошувати. Пані Юлія сказала, що насправді якось раптово почали відведення військ, але ж ми пам'ятаємо, що в зоні конфлікту на лінії розмежування розведення військ був пан Зеленський. І чомусь я помітив таке, що саме після зустрічі з місцевим населенням він прийняв швидко робити розведення цих військ. Як ви вважаєте, що він почув від місцевого населення? Ну, знаєте, я б не приділяв велику увагу тому факту спілкування, тому що ми про нього можемо судитись. Того 24-хвилинний ролик. Тобто він почув населення. Дивіться, 24-хвилинний ролик, в якому ми почули, як він спілкується з місцевими жителями, дуже фахово, дуже якісно знятий. Ну, зрозуміло, та людина, яка відповідала, вона в цьому дуже добре розбирається. До речі, до роліків там немає взагалі ніяких застережень. Да? Але, знаєте, ну, ми ж повинні чітко розуміти, ну, для кого цей ролик був знятий, для кого він був показаний, на кого він був спрямований. Я, до речі, в цьому ролику не почув жодного слова про іншу сторону. Да? Про те, що вони обстрілюють, що вони провокують, що там так звані ДНР і ЛНР. І це також дуже показовий момент. Ну, це можна подати. Показовий момент, на що він натякає? Ну, він натякає на те, що хотіли створити для внутрішнього споживача з одного боку дуже показову картинку, з іншого боку, ну, давайте відверто говорити, мені це не дуже подобається, але я це десь можу зрозуміти. Цей ролик в тому числі показали і Росії, що ми вас відверто не провокуємо на якимись там заявами. Знаєте, це як з виступом на День Незалежності, коли була дуже сильна промова у президента, але він не згадав про Росію, не назвав її. Хтось його там за це звинувачував, але оскільки готувався обмін полоненими, ну, десь можна це зрозуміти і особливо там не коментувати. Він потім відбувся, ми повернули 35 наших хлопців. Да? Ну, тому так, я не виключаю... повернути, то можна да, нічого не казати. Тому він промовчав, він сказав, що у нас війна, агресія і так це далі. Да. От в ролику тут десь, можливо, також це було для Росії зроблено. Дехто навіть казав, що, знаєте, якби цей ролик показали там на «Росія-1» чи на якомусь іншому каналі, особливо великої різниці не було. Тому ролик був пропагандистським. В гарному, в поганому плані. Це такий момент. Да? Рішення, зрозуміло, було прийнято вже давним-давно до. Тому що Зеленський до цього рухається, йому треба були якісь факти, фактори, там, да, які би там підсилили. Да? Але розумієте, ті, хто його підтримував, ну, їм додаткові переконання не потрібні. Тих, хто був проти, ну, я дуже сумніваюся, що цей ролик їх там, знаєте, переконав в тому, що треба підтримувати президента. Ну, вони можливо, ще навіть гірше почали ставитися, їм там не сподобалася певна там награність, чи ще якісь моменти. Да? Тому не треба зводити, що приїхав, послухав людей, а він міг би поїхати в інше місце, якби йому там люди сказали, що в жодному разі не відводьте. Ну, в інше місце, це ми маємо на увазі ті населені пункти, які зараз залишаться в цій зоні. Тому повинен бути план
стратегічний, що ми, якщо ми рухаємося в контексті розведення військ, підготовки до нормандської зустрічі, то ми до цього плану повинні йти там різними кроками. Президенту треба віддати належне, в них нарешті цей план з'явився, він намагається в тій чи іншій формі його дотримуватися. Добре чи погано, ми побачимо по результатам. Якщо нормандська зустріч відбудеться, значить тоді буде більше позитив, або розблокує другий етап обміну полонених. Якщо вона зірветься, або, не дай Боже, бо розумієте, президент зараз на себе взяв величезну відповідальність. Він фактично підписується, що ми відводимо війська. От представте ситуацію, завтра зайдуть туди дійсно ці бойовики і займуть там кілометр території. Ви самі кажете, що 7 хвилин, і ми вже на позиції. А нашим дадуть, наприклад, наказ нічого не робити. Бо вони зайдуть, ви знаєте, як вони заходять? Наприклад, в цивільному, але зі зброєю. І хто це? Бойовики, не бойовики, місцеві, не місцеві. Тому тут момент такий. Президенту можна тільки поспівчувати. Звичайно, він взяв на себе відповідальність, але врешті-решт він президент, він повинен це робити. Якщо вийде, чудово, не вийде, тоді будуть, я думаю, більше питань до президента, чи розумів він весь ступінь ризику. І те, що та сторона, отже в цьому головна проблема, не буде виконувати взяті на себе зобов'язання. Ми подивимось, знаєте, ми не можемо за ту сторону казати. Мені просто, що цікаво, я хочу тоді трохи це питання по іншому поставити. Пані Юлія, чи зацікавлені місцеві жителі в тому, щоб сталося розведення військ? Щоб там не були. Тобто, раніше були дзвінки в прямому ефірі саме з тої зони, там, де казали, що, будь ласка, нас треба захищати, ми не хочемо ще людей знову в зброї, в камуфляжах і так далі. Можливо, саме це почув пан президент, чи ні? Що, по-перше, турбує... Чи хочуть саме місцеві жителі, які там знаходяться, опинитися в сірій зоні, без людей в камуфляжі і без зброї? Люди хочуть безпеки. Ця безпека досягається, з їх точки зору, присутністю там українських військових. Якщо президент... А чому не поліція? Ну так ми ж про це, я зараз про це і хочу сказати. Логіка відведення військ полягає в тому, що патрулювання цієї сірої зони з української сторони буде здійснюватися поліцейськими силами. Тому, якщо пан Зеленський міг їх переконати, що відведення не створює ризиків для вашої безпеки, навпаки, посилує перспективи там вирішення конфлікту поступового, і ми цю безпеку вам гарантуємо за рахунок присутності правоохоронців і інших сил, які будуть підтримувати вашу безпеку, то це питання буде зняти. Тобто, я б ставила питання не так, що люди підтримують присутність військ чи їх відведення, а люди хочуть безпеки. От яким чином президент їм цю безпеку гарантує, якщо це переконливо для них, вони будуть підтримувати відведення. Якщо не переконливо, вони будуть просити, щоб сили залишалися на місці. Я хочу просто додати до вашого питання, чи міг президент Зеленський, раптово почувши місцевих, прийняти таке рішення. Сумніваюся, підтримую колегу в тому, що це ж процес має бути узгоджений з іншою стороною. І тому заздалегідь плануються ці дати відведення, коли там сигнальна ця біла ракета має бути. І сьогодні почалися ці кроки одночасно з нашої сторони і з сторони незаконних угрупувань непідконтрольних територій. Це говорить про те, що цей процес певною мірою узгоджений. І тому він планувався заздалегідь. Просто нам вже не анонсували це, як це було в першому випадку, оскільки потім відсутність будь-якого прогресу, фіаско з цим розведенням, воно спровокувало хвилю нищівної критики щодо нашого президента в контексті його спроможності взагалі регулювати ситуацію, тримати її під своїм контролем. Ну, але ж зараз ми побачили, що все ж таки він зміг, він поїхав, поспілкувався із хлопцями з АТО, з активістами, поспілкувався із місцевим населенням. Я просто за що кажу, що акцентували саме засоби масової інформації, в тому числі і президента, так? Ну, і маю на увазі, ви зрозуміли, не особисто його, що після того, що саме поспілкувавшись з місцевими жителями, він прийняв таке дуже серйозне і швидке рішення. Відведення сил займе 3 доби.
Повне розведення військ на Донбасі відбутиметься протягом 30 днів. Після цього проведуть розмінування та демонтаж фортифікаційних споруд. На 29-ту добу представники ОБСЄ повинні перевірити виконання необхідних заходів. Війська відведуть на відстань близько 2 кілометрів. У сірій зоні Донбасу опиняться близько 30 населених пунктів. В них перебуватимуть українські прикордонники, поліція і місцеві органи влади. Такий алгоритм розведення військ на Донбасі озвучили у штабі ООС. Ну, тобто ми вже з вами цю тему підняли, що стосується місцевих жителів, а також активістів, які зараз, ну, можливо, просто не вірять в те, що саме з того боку, з боку окупованих територій, також відбудеться цей відвід військ. Але ж ми знаємо і вже побачили, що 2 кілометри насправді, якщо з одного боку один і з іншого, це не така велика відстань. І завжди можна повернутися дуже швидко. Побачимось. Не зменшувати темпи, а відразу після Золотого переходити до аналогічних дій у Петровському. Так початок розведення військ прокоментував радник президента Росії Владислав Сурков. За його словами, якщо все вийде, слід готуватися до нормандського саміту. Сьогодні у Мінську під час зустрічі тристоронньої контактної групи погодили дату розведення сил і засобів у Петровському. Також домовилися про великий обмін полоненими. Наступна зустріч тристоронної групи запланована на 12 листопада. Сьогоднішні переговори у Мінську відкрили шлях до зустрічі в нормандському форматі. За словами міністра закордонних справ України Вадима Пристайко, ймовірна дата проведення зустрічі четвірки вже обговорюється. Нормандія є попередня дата, яку я просто не хочу вам зараз говорити, не всі сторони на неї ще погодилися. Ми не хочемо зірвати цю дуже-дуже тонкий сенситивний процес. Але може бути до кінця року, так? Я сподіваюся, що він буде до кінця наступного місяця. Пане Ігору, от ми дійшли зараз до саме мінського формату і нормандського. Як вважаєте, наскільки це зараз можливо по часу? Ну, дивіться, там вже називали навіть дати 11, 12, 15 листопада. Зараз хочемо ми, українська сторона. Так, ну я ж кажу зрозуміло про Україну, мені важко там зрозуміти, якщо в головах у очільників Кремля, да, це трошки інша ситуація. Але тут, ну, буде залежати від двох речей. Наскільки ефективним буде розведення військ в Золотому, наскільки ефективним воно буде в Петрівському, чи не буде якихось там інших провокацій, і чи не почне Росія, ну, через так звані ДНР, ЛНР висувати якісь додаткові умови. Да, тому що можуть бути провокації, чи якісь там інші моменти. Якщо всього цього не буде, тоді, скоріш за все, зустріч, ну, можливо, не всі дати, але ближче до кінця, там, листопада, вона відбудеться. Чому? Тому що Росія певною мірою, ну, не буде мати інших аргументів, щоб це якимось чином там затягувати і казати, що ми до цієї зустрічі не готові. Тут питання в іншому, наскільки до цієї зустрічі буде готова Україна, тому що якщо ми просто приїдемо там поговорити, ну, або щоб Зеленський з Путіним особисто познайомилися, да, це буде один момент. А другий момент буде, коли ми приїдемо вже з планом дій, який буде показувати позицію України, ми цей план представимо Росії, ну і представимо, зрозуміло, там, Німеччині і Франції. Чому? Тому що тепер треба нам боротися, в тому числі, певною мірою, ну, мені не дуже це слово подобається, прихильність цих двох країн, бо якщо раніше вони більше схилялися до позиції України, то зараз в них така позиція, ну, якби нейтральна, але з певним підігруванням Росії. Ну, знаєте, нейтральна, то так, ви дуже м'яко кажучи. Ні, я кажу, схильна більше до Росії. Багато експерти кажуть про те, і політики, що насправді зараз західні країни нам викручують ноги, руки і все, що можна. Вони не викручують, вони просто хочуть, щоб все це швидше закінчилося, да? Але це співпадає з позицією Росії, що давайте ми вам назад повернемо, значить, Донбас, ну, окуповану територію, на наших тільки умовах, а ви там далі нею, скажімо, розбирайтеся. Тому тут дуже важливо, чи буде в нас і конкретний план з конкретними пунктами. Згідно там заяв і міністра закордонних справ, і президента, ну, я можу зробити висновок, що, в принципі, цей план вже десь, ну,
ну, він є. Да? Тобто, можливо, він скоро буде викладений десь на папері. Чи представлять його суспільству до візиту, ну, зустріч цієї нормандської четвірки, от тут я не знаю. Президент вже неодноразово казав, що ми не можемо всі карти покласти на стіл, ми повинні щось там приховати, а потім, значить, так от вже на зустрічі показати, що він у нас є. Але, ну, я сподіваюся, що іде робота над ним, і є запасний. В тому числі план, тому що, ну, зовсім вже не факт, що Росія піде на ті умови, яка під, ну, які підніметь Україна. Ну, дивіться, ви сказали, що, можливо, представники ДНР, ЛНР, так званих республік, що вони можуть підняти додаткові умови і так далі. Але ж ми бачимо, що ті самі мінські домовленості, які були підписані дуже в складних умовах, тобто, ну, як кажуть, не було виходу у Петра Олексійовича, і тому вони були підписані. Тобто там і додати нема чого, але ж коли вони підписувались, то одразу президент Порошенко був переконаний, що не можна їх виконувати, і він не збирався їх виконувати. Ну, як зараз ми будемо це робити? Я дещо більш песимістична стосовно перспектив зустрічі в нормандському форматі, бо є ще третя умова, яку Російська Федерація озвучувала. Це саме, що зустріч має бути предметна і за результатами має бути спільно узгоджений план дій. Тобто якісь нариси цієї дорожньої карти, так званої, відпрацьовувалися вже, і наш міністр закордонних справ говорив про те, що ця робота триває. І от якраз цей момент може бути, тому що російська сторона зацікавлена створювати для України цей тиск необхідністю проведення цієї зустрічі, якомога скоріше. Вони розуміють, що ми більш зацікавлені. І тому цей фактор тиску, що ми тримаємо вас в невизначеності, давайте робіть ще додаткові поступки, вони цією стратегією зараз ідуть. І тому зараз буде лунати ідея, що треба ж узгоджити попередньо якісь пункти, які мають бути прийняті потім на саміті. Тоді ми будемо готові його проводити. І тут якраз і цей момент і криється. Що зараз обговорюється нашою стороною, міністром закордонних справ, командою президента, які підходи до такого рамкового спільного документу, який може бути прийнятий умовно за результатами цієї нормандської зустрічі. Другий момент, який так само зараз не лунає, однак його потрібно з'ясувати, це позиція нашої делегації в тристоронній контактній групі остання, коли були висунуті умови, що спочатку потрібно ліквідувати ЛНР і ДНР, а потім вже говорити там про те, що Україна буде виконувати свої зобов'язання за Мінськими угодами. Знову-таки, російська сторона сказала, це якісь неочікувані нові вимоги, тому зустріч у нормандському форматі зараз не є можливою. Тобто, давайте, цікаво буде подивитися, якою зараз буде динаміка цієї комунікації. І другий момент стосовно того, чи буде Україна зараз виконувати ці мінські домовленості, чи не буде. Ну, я б бачила один з варіантів такої інтелектуальної стратегії, якщо хочете, зараз іти за якимись нарисами цієї спільної дорожньої карти, щоб принаймні провести цю зустріч. А на зустрічі вже можна робити неочікувані ходи. Скажімо, сказати, що в нас інше бачення, ми не можемо там без безпекових умов переходити до умов політичних. Але це вже буде під час зустрічі. Тобто, заздалегідь анонсувати таку позицію України, це буде хибно для нашої сторони, пані, оскільки... Пані Юлія, але ж ви розумієте, що коли буде нормандський формат, це зустріч, тобто, вже, ну, по протоколу, там мають бути всі документи вже на папері, як про це казав Ігор, я з ним погоджуюся, і лише залишається, знаєте, поставити підписи і сфотографуватися. Ні, я не погоджуюся. Не документи, да, не документи. Ну. Я не погоджуюсь, тому що я дипломат, сама працювала в системі МЗС 15 років. І, в принципі, можна все одно право останнього слова... Питання можна, але ж наскільки вони будуть почути? Дивіться, в нас все одно є свобода вибору в цьому плані. Якщо це будуть такі умови, які будуть вести до політичної загибелі пана Зеленського як президента, йому ж все одно він підзвітний Україні передусім. Тобто йому повертатися з цими домовленостями в країну. Він має приїхати живий і бути в безпеці тут після того, що він там домовиться. Тобто, ну, принаймні, якісь запобіжники власної безпеки будуть працювати. І нічого нас не обмежує сказати ні
навіть на такі зустрічі в нормандському форматі на рівні лідерів, якщо ми бачимо, що це ризик для державного суверенітету України. Так, можливо, якщо ми це побачимо, навіть не їхати туди на ці переговори? Тобто ми побачили, нам прислали ці документи, ми вже бачимо, що ми маємо підписати. Ну, взагалі тоді не їхати? Так я ж кажу, що перша проблема в тому, що зараз якісь параметри мають бути домовлені. Українська сторона, наскільки я бачу, не дуже радісно йде на опрацювання цих аспектів, цих вимог, тому що там є такі очевидні речі, які не на користь інтересам України, можуть бути інтерпретовані внутрішнім українським суспільством в досить агресивній манері. І ця ситуація з розведенням вже показала, що пану Зеленському приходиться балансувати і всередині країни так само. І тому я не виключаю такий сценарій, що буде загальмована і відтермінована ця зустріч у нормандському форматі якраз через те, що українська сторона не зможе погоджуватися на якісь умови, які просто будуть вести до загибелі нашої держави. Я думаю, якщо це будуть додаткові умови, то їх треба і можна розглядати. А якщо це саме ті умови, які вже прописані, які підписані навіть минулою владою, ну тут треба вже, знаєте, давайте ми зараз приймемо дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Задавайте питання. Алло, добрий вечір, це Одеса вас беспокоїть. Дуже приємно, слухаємо вас. Мені кажеться так, якщо та територія Україна, так, і ми Україна, треба підняти флаги України і з цієї сторони, і з тої сторони, українські. А потім... Значить, розведення. Все чітко. Дякую. Так я бачу цю версію. Дякую. Ну, в принципі, зрозуміло питання. Чи хочуть, тобто це, можливо, навіть ще одна додаткова, скажімо так, умова з української сторони може бути, коли, скажімо, будь ласка, наші флаги вже можете повісити хоча б там в сірій зоні, ну, кілометр. Ні, ну дивіться, це можна трактувати як заява українських представників в тристоронній групі, що ліквідувати так звані ДНР і ЛНР. І тут, до речі, немає нічого дивного в подібній заяві, тому що в Мінських угодах вже немає таких формувань. Є окремі райони Донецької і Луганської області. Тому, будь ласка, приберіть всю символіку, квазі державні органи чи органи місцевого самоврядування. І правильно, як слухач каже, повісти українські прапори. Ви ж говорите, що ви територія України, ви готові в Україну повернутися. А потім ми будемо цим займатися. Ну, навряд чи, звичайно, це будуть піднімати, це питання. Але я думаю, що, знаєте, до зустрічі можна про якісь там 2-3 рамкових моменти домовитися. Там обмін полонених, продовження розведення. Або навіть... Це я погоджуюся. Ні, знаєте, або, як ви кажете, виконання того, що підписала минула влада. Да? Проблема ж то в тому, що Порошенко не те, що не хотів виконувати те, що він підписав. Питання в трактуванні черговості. Він знав, що він не зможе це виконати. Питання в черговості, виконання тих пунктів. Тому зараз м'яч певною мірою на полі України. Ніхто ж не заважає президенту Зеленському приїхати і сказати, ми готові виконувати всі пункти Мінських домовленостей, але давайте, будь ласка, сядемо і правильно їх пропишемо. І запишемо окремо додатковий пункт. Я в студії вже чув таке, знаєте, є формула Штайнмайєра, а чому б не будь формули Зеленського? Ну, це не тільки всі студії, це ж про це говорить Пристайко і безпосередньо сам Зеленський. Це, до речі, буде сильний крок. Ми, з одного боку, ні від чого не відмовляємося, але кажемо, що є певні моменти, на яких ми, давайте їх розглянемо. От як на це відреагує Німеччина і Франція, наприклад. Ну, по суті ж все і по формі все правильно буде виходити. Росія може встати в позу, але тоді позиція України буде сильніша. Ми завжди зможемо сказати, що ми прийшли без проблем домовлятися, а Росія проти. Ви сказали ключові слова, як до цього буде ставитися Німеччина і Франція. Треба їм правильно подати. Вони насправді будуть відстоювати свої інтереси. Ми вже за цим... дивилися на протязі 5 років. І ще таке питання. Зараз ми, наприклад, кажемо про скасування, про розформування так званих ДНР, ЛНР. Ну, у нас по закону їх і не існує, цих ДНР і ЛНР. Вони існують тільки там, в Донецьку, саме в Луганську. Яким чином ми можемо, скажімо так, на законодавчому рівні затвердити, що вони, наприклад, розформовані? Ну, тобто вони зараз нам скажуть, все, ми розформували. Ну, яким чином ми можемо доказати це?
Ну, я вважаю цю умову... Тобто це така, знаєте, ефемерна умова. Будь ласка, розформуйтеся. Я вважаю цю умову, це такий тактичний хід, який був зроблений українською делегацією, щоб просто продемонструвати, що ми так само можемо грати в агресивній манері і грати вашими ж засобами неочікуваних ходів, як російська сторона полюбляє робити на переговорах. Тобто це така умова, яку виконати неможливо, скажімо. Тому стережіться. Ми так само можемо, ми вже навчилися так грати. Тому, але ж дивіться, яка в нас логіка, і, в принципі, вона абсолютно правильна. Чому ми не сідаємо за стіл перемовин з цими представниками? Тому що, з точки зору нашого законодавства, вони нелегітимні, правильно? І тому проведення цих виборів в ваших інтересах, оскільки ми тоді зможемо повноцінно розмовляти там з представниками цих вже місцевих рад. Однак, далі логіка, з моєї точки зору, дещо хибна, оскільки тоді потрібно не зараз пропрацьовувати ці параметри особливого закону про особливий статус цих територій, а вже потім з тими людьми, які будуть легально ці території представляти. Тобто, що зараз ми будемо ці параметри узгоджувати з представниками так званих ЛНР-ДНР, в принципі, в мінських умовах записано, що ми маємо з ними узгоджувати ці параметри. Просто зараз ми про всі про це забули, але там є пункт 11, 13 і допис до цього 13 пункту, де є припис, що ми маємо узгоджувати ці параметри з ЛНР-ДНР. І команда президента в парламентська навіть пішла більше, вона говорила свого часу, зараз цієї риторики немає, що ну, ми так чи інакше вимушені за Мінськими угодами обговорювати ці параметри нашого внутрішнього закону з представниками Росії. Ну, це вже нонсенс. Потім вони цю аргумент цей зняли, але принаймні потреба домовлятися про ці параметри з представниками так званих ЛНР-ДНР, вона зафіксована в Мінських угодах. Зрозуміло. Зрозуміло. А ще скажіть, будь ласка, також сказано в тому числі, що якщо буде створений особливий статус Донбасу з виборами, ну, все це зрозуміло, то також, щоб відповідальності кримінальної мешканці саме ну, так званих, незваних ДНР, ЛНР. Тоді питання, від якої кримінальних, скажімо так, злочинів ми повинні їх, ну, скажімо так, звільнити, якщо навіть вони в руки зброю не брали. А якщо вони брали зброю, тобто це також саме з нашого боку і з іншого боку. Ні, ну давайте не будемо забувати, що з нашого боку воює регулярна армія. Ні, я розумію. Яка, і навіть добровольчі загони, які були від початку сформовані, вони діяли виключно в правовому полі. Ви не зрозуміли. Я маю на увазі, по яким критеріям, якщо да, людина не брала зброю в руки, якщо вона не воювала, ну він там сантехнік, так сантехнік, так. Живе в Донецьку, то на що взагалі такий пункт, від чого тоді його, від якої кримінальної відповідальності його треба звільняти? Дивіться. А якщо він воював, то ми кажемо, що ні, ти за все відповідаєш. Дивіться, це питання амністії. Да? От представники так званих ДНР, ЛНР і Росії говорять, що ця амністія повинна бути безумовною. Вона не буде такою, тому що українське суспільство, 99% громадян, її не сприймуть. Ну, не може бути безумовною амністією. Я розумію. Для громадян, амністія які... для кого? Дивіться, для кого амністія? Ні, ну, амністія в контексті ну, в першу чергу там тих людей, які, наприклад, могли бути задіяні навіть не в збройних формуваннях, а в квазі-державних утворення, ну, органів державної влади і квазі там органів місцевого самоврядування. Ну, скажімо, от люди працювали там в ЖЕКу, гіпотетично, да? Вони залишилися там працювати, коли територія була окупована. Ну, можна взяти вище. Наприклад, він працював в якомусь там управлінні культури, він там і залишився працювати, ну, тому що він, ну, не вміє нічого іншого робити, це його робота. Зрозуміло, що на таких людей повинен діяти там, ну, закон про цю безумовну амністію, вони нічого поганого не робили і так далі. Але люди, які, наприклад, організовували так звані вибори, приймали участь в цих виборах в якості ну, суб'єктів обрання да, там, на цих виборах, ну, вони повинні, кожен цей випадок повинен окремо розглядатися. І повинні виноситися судами рішення, чи було це зазіхання на територіальну цілісність, порушення там, суверенітету і так далі. Про тих людей, які взяли в руки зброю, ну, їх також треба ділити на дві частини. Я погоджуюся з тим, що одна справа, коли людина взяла цю зброю, і там два місяці стояла на блокпосту і взагалі жодного разу не стріляла, може бути одне рішення, але воно повинно бути. Вирок там, чи зніме він з нього всі якісь звинувачення, чи не зніме. Ті, які приймали участь в бойових діях, ну, вони автоматично повинні бути покарані. До речі, я вам скажу, що навіть
ті політичні сили, які є в Україні, і які говорять про те, ну, про російського, скажімо, такого, ну, спрямованості такої, да, навіть вони визнають той факт, що безумовної амністії не може бути. Тому тут давайте не будемо забувати про всі ці українсько-російські відносини, про третю сторону. От тих ватажків, так званих ДНР, ЛНР, що вони можуть почати під кінець грати в свою гру, бо в них немає майбутнього, якщо вони повернуться, ці території повернуться в Україну. Коли, вірніше, повернуться в Україну. Представити, що Пушиліна чи Пасічника обирають депутатом місцевої ради, згідно українського законодавства, ну, я, наприклад, особисто не можу цього представити. Пане Ігоре, ну, ви знаєте, ви сказали тільки, що, ну, такий шлях, якщо там 3 мільйони людей мешкають. І більш того, ми чітко, ну, не знаємо, скільки, що але багато, десятки, да, сотні тисяч людей якимось чином вони зараз працюють чи працювали при місцевій зараз той владі, яка зараз там існує. І я вам скажу, що якщо, ну, ми зараз навіть не можемо так, щоб кожен корупціонер перед судом представ, розумієте, і в Україні. А як ми зараз ще збираємося, ну, кожну людину перевірити з цих 3 мільйонів? Тобто, ну, це, знаєте, таке взагалі на 50, на 100 років. Ну, якимось чином, я думаю, все ж таки треба ці питання вирішувати. Але ж ми почули, наприклад, того самого Владислава Суркова, який, до речі, кажуть, що він був в Донецьку саме тому, що місцеві ватажки і, ну, люди, які зараз там ДНР, ЛНР, вони зараз відходять від впливу саме Москви, розумієте? І він терміново туди поїхав. Але ж також офіційно заявив про те, що коли зараз відбудеться розведення військ в Золотому, то одразу терміново переходимо до Петрівського. Ну, в принципі, я так вважаю, що з нашого боку, ну, це така, із їхнього боку, ну, позитивна новина. Тобто, можливо, дай Боже, що в Золотому не повернуться збройні формування з того боку, ну, знову ж там, на кілометр. І зараз у нас ще дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі, задавайте питання. Алло, здравствуйте. Добрий вечір. Мене звуть Сергій, я город Житомир. Я хотел бы к молодому человеку обратиться, извините, пожалуйста, я не, имя не услышал. Игорь. Игорь, Сергей еще раз. Самый интересный вопрос. Вот будет размежевание, так? Так. Куда ребят денете? Скажите, мы чуем у вас. Будь ласка, куда ребят денете, которые привыкли к этой истории? Куди діти людей, які звикли до цієї історії? Тобто ви маєте на увазі саме ті люди? Зірвався дзвіночок. Ну так, я зрозумів, що насправді, можливо, мав на увазі, що стосується тих людей, які... Військових, які... Військові, мабуть. Ну, це ми будемо зараз гадати. Да, зараз гадали, да, складно. Просто в контексті цієї амністії, давайте ж не забувати, що в Мінських угодах там записана повна амністія всіх, хто там брав у руки зброю на стороні так званих ЛНР-ДНР. Отут якраз питання наповнення і трактування цієї повної амністії. Да? І це вже буде залежати від того, яким чином українська делегація буде обстоювати свою позицію в рамках трьохсторонньої контактної групи. Можливо, пан Зеленський на нормандській зустрічі це має так само озвучити. Тому що всі ці нюанси, ну, ми ж не знаємо, що собі планував пан Порошенко, коли він підписував ці Мінські угоди. Тому що за суттю своєї Мінські угоди, навіть попри ці методологічні вади, за суттю тих домовленостей вони антиукраїнські, скажімо так. Тобто вони руйнують українську державність і унітарність, таким чином створюючи небезпечні прецеденти особливих історій законодавчих для окремих регіонів, навіть не для цілих областей. Тому, я не знаю, дуже важко зараз говорити про те, що там чекає цих людей. Ви абсолютно праві, коли говорите, а хто буде давати ці свідчення і докази по кожній з людині, щоб ми мали робити висновок, чи зчинювала вона злочини проти українців, чи має вона нести відповідальність за загибель людей, чи вона просто була змушена так чи інакше якимось чином там брати участь у робітниках,
роботі цих структур, оскільки інший варіант – це її неминуча загибель і смерть. Тому що, давайте ж розуміти правильно, що не всі люди йшли добровольно там, допомагати цим збройним угрупованням. Мав місце і шантаж, і апелювання до того, що якщо не будеш з нами співпрацювати, то твою сім'ю всю перестріляємо. Тобто, я вам скажу, да. Тут набагато все простіше. Людям потрібно щось одягати, щось їсти, розумієте? Ну, якщо у нас, наприклад, в Україні, так, якщо у людей немає там сім'ї, грошей поїхати в Україну, там, чи будь-коли там виїжджали і в Росію, то, звісно, що вона залишається на тому місці роботи. Якщо вона працювала там в місцевих органах самоврядування, то, звісно, що вона залишається. І наскільки вона порушує вже закон, ну, тобто у нас це 110, 111 статті карного закону. І амністія, вона зараз, ну, дійсно, це питання дуже велике. Ну, розумієте, там, до речі, мова йде не про 3 мільйони. Насправді, треба йти від обратного. Да? Мова буде йти максимум про 30-40 тисяч людей. Тому що, якщо ми візьмемо ті 40 тисяч бойовиків, ділимо їх мінімум навпіл, тому що там же ж далеко не всі українці, які відразу там з російськими паспортами виїдуть в Росію. Да? Ну, по статистичних даних саме нашого генштабу 15 тисяч начебто росіяни, а ще ну, там трошки... 40 чи 60 тисяч. Ні, там взагалі бойовики 40 тисяч, два корпуси 40-45 тисяч. Там їх рахують. Ну, добре, це така ситуація. Додаємо до них 10-15 тисяч людей, які залишилися на посадах, ну, працювати, або були обрані на ці посади, так званих ДНР, ЛНР, і ті посади, які передбачають прийняття рішень. Тобто не просто виконання якихось функцій, а політичні, в тому числі, рішення, там, політико-управлінські і так далі. От і все. Це абсолютно невелика цифра. Це раз. По-друге, є ж гарний приклад тієї ж Хорватії, яка в контексті амністії, безумовно, автоматично на всіх звичайних громадян, яким, як ви абсолютно правильно говорите, треба було щось одіти і було їсти, вони взагалі не розглядаються. А по всім іншим рішення судів по кожному окремому випадку. От і все. Тому насправді там, якщо все це правильно організувати, і я більш ніж переконаний, що під це, якби це, знаєте, банально не звучало, можна вибити у наших західних партнерів кошти, да, що, ну, будь ласка, допоможіть нам в плані організувати всю цю процедуру судову і так далі, залучити міжнародні суди. Нема довіри до українських, нема питань. Давайте залучимо міжнародні якісь там колегії, які будуть це робити. І буквально там за рік-півтора все це можна зробити. Ми ж розуміємо, що ті люди, у яких реально на руках кров, вони в такій ситуації, вони просто, якщо це буде продовжуватися, ці території повернуться в Україну, вони виїдуть з цих територій. Ну, яка ж притомна людина, якщо вона, я вибачте, не пропила там повністю, що в неї є, знаючи, що вона вбивала українських або катувала українських військових, залишиться на цій території. Тут залишаться ті, які дійсно за великим рахунком нічого такого страшного не робили. Да, десь попали не в ту ситуацію, ну, так склалися обставини. Але вони зможуть прийти, пояснити. Я думаю, що до них тоді буде достатньо толерантне ставлення, в тому числі у громадян України. Знаєте, це дуже важливо. Да, так, ви знаєте, насправді, ми зараз, наприклад, є наші активісти, які не хочуть розведення, які кажуть ні капітуляції, ми їх ну, розуміємо, тому що вони віддавали своє життя, оборонили свою землю. Але ж не треба виключати, що саме з того боку є такі самі активісти, які боронили, ну, на своїх якісь там висновках, боронили своє майно, свою землю і також само втрачали життя своїх загиблих товаришів і так далі. Тобто, вони також саме не хочуть відходити, вони також проти відведення військ. Ще таке питання. Ну, тобто, це треба все узгоджувати і все, щоб було зрозуміло. Більш того, дуже багато зараз задають питання телеглядачі з приводу, а що зараз Україна може запропонувати тим людям, які живуть по той бік конфлікту? Ми ж бачимо, що нинішня влада намагається так чи інакше працювати з цим питанням, визнаючи його важливість. Тобто вони намагаються переглядати те ж саме питання оптимізації там, надання пенсій, чи вирішення питання тих заморожених пенсій, які не сплачувалися певний час. Потім можна по-різному ставитися до цих призначень. В РНБО, скажімо, там радником беруть пана Сівоху, який, можливо, не є фахівцем,
фахівцем з питань безпеки. Однак, з точки зору вибудовування комунікації з місцевим населенням, це, напевно, найкраща компромісна фігура, оскільки має бути певний лідер думок, чи людина, яка позитивно сприймається якоюсь частиною населення, який міг би транслювати певні меседжі влади, які б могли сприйматися там з більшою довірою. Щоб була комунікація. Да, тобто з цієї точки зору я якраз до цього призначення ставлюся позитивно, розуміючи його логіку саме таку. Хоча з точки зору експертності там в питаннях безпеки, ну, в мене є питання, да? Тобто влада все одно намагається намацувати такі ефективні кроки, рухатися ними. І плюс Юлія, до того... Зрозуміло, що ми можемо... Тобто, ну, пенсії – це добре. Ще один момент, який цікавий дуже. Президент анонсував проведення форуму консолідації чи національної єдності, не знаю, Ігоре, можу поправити, буквально зараз тільки інформація з'явилася, чи примирення, форуму національного примирення. Тобто вони працюють на декількох рівнях з цими проблемами, з тим, щоб повернути не стільки території, скільки населення в Україну. Зрозуміло, що за ці 5 років те населення не відчувало великої там уваги з боку української нічого влади. Нічого вони не відчували. Да. І тому абсолютно вірно, що негативні стереотипи досить стійкі зараз там. І для нової влади велике завдання долати ці стереотипи, ламати їх. І от якими шляхами, ну, передусім, це соціально-економічний. Я думаю, добре, що пане, якщо тут будуть якісь зрушення... Дякую, пані, да? Юлія. На жаль, зараз вже закінчився час ефіру. Але ж все ж таки, я думаю, що саме Україна, якщо б економічний стан був у нас набагато вищий, ніж зараз, то швидше був би і мир, і люди би самі до нас би потягнулися. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі.